Автобусні зупинки – це те місце, де людина, чекаючи на автобус, може сховатися від будь-яких примх погоди. Декілька десятків сіл отримали такий надійний прихисток від благодійників. Забрати надійний захист від стихії нещодавно вирішив хмельницький автодор. Приписи, повістки до суду голови сільських рад Волочиського району почали отримувати один за одним. В ролі позивача в суді має виступити Хмельницька служба автомобільних доріг, яка наперекір здоровому глузду розпочала роботу з демонтажу зупинок. Виклик до суду отримала і Зоя Король, сільський голова села Петриківці. Область хоче демонтувати ті зупинки. Нашим Волочиським районним відділом РВ було складено на нас, на сільських голів, це не одне село, а нас є багато, приписи. Просили теж Хмельницький облавтодор, давайте разом порозуміємось, може щось не відповідає вимогам, щось, може, з нашої сторони буде якась допомога з області, але до порозуміння ми не дійшли. Декілька років назад на проблему з нестачею автобусних зупинок звернули увагу благодійники. Тепер вони є у кожному селі Волочиського та Хмельницького району. Ми зібралися з приводу того, що хочуть демонтувати зупинку на трасі біля села Петриківці, яку поставив наш депутат, якого ми обирали, Лабазюк Сергій Петрович. Для місцевих жителів зупинка потрібна. Замість того, щоб займатися судовою тяганиною, керівництво автодору могло б задуматися над європейським автобамом, яке веде в село. Дорогою це можна назвати тільки в посушливе літо. Зараз це танкодром, де жартують місцеві, потонула не одна пара взуття. Ми беремо змінне взуття, ми там собі його ховаємо, навіть сумку поставити якусь, діти навчаються, батьки виходять. Я вважаю, що це дуже добре, що та зупинка є, і недопустимо зараз займатися зупинками, якщо, наприклад, в нашій державі є набагато важливіше питання. Місцева жителька Людмила Ковальчук згадує, за роки незалежності службами автомобільних доріг не поставлено ні одної зупинки, тому ламати не собою поставлене, звичайно, добре. За роки незалежності я щось не пам'ятаю, щоб ставили. Не пам'ятаю, щоб ставили. А те, що поставив Сергій Петрович, то я вважаю, що то достіження для села, що хтось заботиться про нас. Місцеві кажуть, якщо зупинку демонтують, перекриватимуть дороги і бунтуватимуть.